на той час були в шокі, що Т-84 в загальному є, і що вони ще цілі, і що навіть дадуть воювати на цих машинах. Якось в розговорі щось раз Мурчик сказав, я, хто? Та Мурчик, машина ж наша. Кажу, а чому Мурчик? Так він, як заведеш ТДФ-овський мотор, 6ТДФ, він мурчить. Кажу, ну, в принципі, да, логічно. Знаєш, щось ми між собою, Мурчик, Мурчик. Так воно якось і прив'язалося. Потім журналістам сказали, от воно і пішло. Машину назвав по імені, коли до неї говориш, що вона якось працює по-другому, стріляє краще і тому подібне. Ви бачили? Сидиш всередині, да? Це українське танкобудування. В Росії чомусь такого ще з Радянського Союзу не робили, економили. Т-72, вам треба розвернутися. ТКН уйде, ціле вказівки нема, ви стоїте відкриті, бо вам стріляють. І попробуйте його підняти і попрацювати прицілитися. З башенку повернути. Ну, в русі танка це фактично нереально. Були в шокі, що такі машини в нас ще в строю є, їх в загальному кажуть, що штук 6 зробили. Хороша, приємно працювати, зручно. Якщо можна сказати, що танки зручні машини, то відносно Т-72, то більше місця, краща апаратура. От. Ну, обслуговування тяжке в ній, бо треба багато знати, багато вміти і тому подібне. Машина експлуатувалася раніше доволі інтенсивно, різні показухи, полігони представляли Україну. Оліва, йди сюди. Представляли Україну на міжнародних виставках ця машина в свій час. І вона доволі багато побачила і екіпажів. Тому вона була трішечки втомленому виді. І прийшлося її ремонтувати вже. Бо 2001 рік, здається, випуску. Все, влаштувалася кицька з котенятами собі. В танку. Це Мурка. Да, Оліва? Олівка. Вона до нас прибилася в селі, така маленька ще була. Та так як вона прижилася, в нас залишили в себе, то мишей ловить, бо заїхали в приміщення, з полів миші набігали, в танки лізли, продукти з'їдали. Баки подивилися, от баки голі, блін, чого ж завод нічого не поставив, щоб баки прикрити? Ну, давай резину прикрутимо. Прикрутили. Ну, вроді, резина повинна від якихось дрібних осколків захистити, бо на Т-72 ми стикнулися з проблемою, що осколки дуже б'ють баки. От, і їх треба додатково чимось закривати. В цій машині навівся, заміряв постріл, все, влучив у ціль. То... І зачасту він працював по піхоті, противник в тих районах не виходив на відкриті місцевості танками, вони боялися, що їх дуже сильно будуть вражати. Скажу, танки працюють ефективно, хоча тактика чуть змінилась з весни, але все одно. Та зараз більш скрито працюємо, більш обережно, але все одно танки доволі ефективна зброя. В принципі, для нашого танкобудування навіть Т-84У устарівший. Тобі ж в ті часи такі комплектації, такі спроможності машини – це... А щоб сказати, щоб зараз замовили в Україні розробити новий танк, вони б зараз, мабуть, маючи такий бойовий опит, знання, що ця війна дала нашим танкобудівникам, вони б зараз зробили, напевно, машину, яка б не поступилася ні Леопардам, ні Абрамсам, і була б дуже хорошою, бо бойовий опит, люди знають недоліки, вони знають проблеми реального використання, то вони б могли зробити, напевно, танк конкурентноздатний в світі, але.